47-річний резервіст Хмельницького батальйону тероборони Олександр, приватний підприємець, сьогодні в числі інших резервістів уперше на навчанні з домедичної і тактичної підготовки. Враховуючи те, що на нашу землю нападають, в мене просто іншого вибору нема. Дружина це підтримує, діти не розуміють, вони цієї ситуації їм дуже важко сприйняти. Навчання з домедичної підготовки триває годину, за яку лікар Іван Смірнов пояснює, як вберегти своє життя і врятувати інших. Зупинити кровотечу, викликану ножовим, кульовим пораненням чи втратою кінцівки. Каже, не викладає нічого зайвого, все відповідно до протоколу допомоги в умовах війни. За одне навчання вони можуть повністю опанувати алгоритм першої домедичної допомоги, тобто буквально там спасти життя декількома простими кроками. Це базова елементарна інформація, яку має знати кожен військовий, що є там в межах його дій, в тому, що він може зробити людині, щоб її врятувати, свого побратима або цивільну людину. Резервіст тероборони, 45-річний менеджер Анатолій, розповідає, строкову службу не проходив, військової кафедри в виші не було, тому його перша година навчань із домедичної підготовки була для нього корисною. Звичайно, добре. Ми ж не готувалися до цього, да? Ніяких знань там не було взагалі. Тепер зрозуміло, що там, ну, що робити в першу чергу, в другу, да? І, ну, не кіпішувати. Навчання резервісти тероборони щодня проходять на базі Хмельницького центру «Плоскирів», розповідає його директор Роман Гурницький. Каже, навчати резервістів тероборони – ініціатива працівників центру, а організація навчань спільна з командуванням батальйону територіальної оборони. За його словами, вивчають і домедичну допомогу, і володіння зброєю. Запрошуємо людину, яка розуміється на зброї, для того, щоб той, хто записується в тероборону, хоча б якось готувався. Поводження зі зброєю, тому що, знову ж таки, навіть автомат не всі, в принципі, можуть зібрати, розібрати. Тому такі, це, ну, досить базові умовні речі, які, ну, фактично там в 3 години намагаємося вкластися. За його словами, навчання розпочалися кілька днів тому і триватимуть, доки всі бажаючі з числа резервістів не пройдуть їх. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.